4 роки працює у Держслужбі з надзвичайних ситуацій водієм пожежної машини Дмитро Плетінь. Рятувальник каже, 5 місяців виконував свої обов'язки у тимчасово окупованому місті Пологи Запорізької області. Надання допомоги людям, обстріли. Гасили пожежі? Ну, звісно, регулярно. Як прильоти, як і тут, так і там. Те саме було. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення в окупації опинились 4 підрозділи рятувальників – з Розівки, Токмака, Більмака та Полог, розповідає заступник начальника Пологівського районного управління Віталій Хоменко. Наша робота полягала в допомозі цивільному населенню. Це, по-перше, евакуація населення з тимчасово окупованої території до міста Запоріжжя, до підконтрольної території України. Спочатку ми їздили через Оріхів. Тобто ми організовували колони, організовували супровід машин з дітьми. Далі, коли була підірвана траса на Оріховському напрямку, і змоги вже не було вивозити людей. Ми почали працювати через Васильівку. Дорога в нас займала близько 200 кілометрів, і це було рівно 15 блокпостів російських, щоб виїхати з тимчасово окупованої території. Отримавши наказ від керівництва, рятувальникам і самим довелось евакуюватись з тимчасово окупованих Полог. Виїжджали під виглядом цивільних маленькими групами у вересні 2022 року, розповідає Віталій Хоменко. По одному, два, три чоловіка. І таким чином за 2 тижні наш особовий склад з тимчасово окупованої території переїхав до Запоріжжя. Ми завжди, як і виїжджали, ми працювали під виглядом цивільних, оскільки, на жаль, але правила Женевської конвенції, росіяни, вони нехтують цими правилами. Тобто ми їздили, ми переодягалися в цивільний одяг, ми допомагали людям, а тільки допомагали людям без форми. Нині рятувальники несуть службу на підконтрольній Україні території – у Запоріжжі та 2 підрозділах Пологівського району – в Оріхові та Гуляйполі, що у 2 кілометрах від лінії фронту. Тут працює і Дмитро Плетінь. Ближче до дому, 17 кілометрів дім, його не бачиш. Колеги працюють тут, що не працювати? Чи десь в другій області, чи в своєму працювати. Уже не страшно, напевно, скільки всього пережити. Чоловік розповідає, неодноразово з екіпажем потрапляв під ворожі обстріли. Як їхали, стали, питали адрес, як доїхати, воду везли. І тут почали стріляти. Саня, командир, вистрибнув з машини, я впав там на полік і все. Дивлюсь, перед машиною град упав. Ми по-бистрому, по педалям і поїхали тікати туди. Рятувальники кажуть, найчастіше запитання від цивільних – коли перемога? Дивимося на ситуацію і готуємося до деокупації, оскільки після ЗСУ зайдемо ми до себе в Пологи. Кирина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.